Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грибанчук. І про погоду. Чи буде бабине літо та коли почнуться перші заморозки на Дніпропетровщині? Зараз поговоримо з керівником регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Сьогодні в наших гостях. Пане Здравствуйте. Василь, вітаємо вас. Ну що ж, якою буде погода найближчий тиждень? Найближчий тиждень на сьогодні, до речі, очікувався туман і мінлива хмарність без опадів. Прогноз справжується, туман був. І в день 13-18 градусів тепла. На 24 вересня хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, в день можливий невеликий дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 3-8, місцями по області можливі заморозки на поверхні ґрунту, але ймовірність їх невелика. І в день 12-17 градусів тепла. 25, 26, 27 вересня теж без опадів, і деякі підвищення температури, якщо 25 вночі 3-8, в день 13-18, то 26 вночі 5-10, в день 15-20, а 27 вересня вночі 7-12, день 17-22 градуси тепла. Тобто буде різке, так би мовити, похолодання, а потім знову тепло? Ну, деяке зниження температури, так, да, але потім буде тепло ще. Угу. А всіх цікавить, де ж бабине літо, яке має бути начебто у вересні? Бабине літо буде після завершення метеорологічного літа. Я завжди ще це кажу, і наші постійні глядачі, мабуть, вже знають, що літо закінчується, а осінь починається, коли середньодобова температура стійко переходить через плюс 15 бік зниження. Середньобатрічна дата цього переходу – 18 вересня. В цьому році така неоднорідна ситуація, пістрява така картина. У нас на декількох метеостанціях такий перехід відбувся вже 4 вересня. На заході, на південному заході, в Дніпрі, в тому числі, 19 вересня. А в Нікополі, на півдні області, цей перехід взагалі поки що не відбувся. Тобто така це попередня дата, але якщо вона буде, то це в середньому буде в дати близькі до середньобагаторічних. Чому так сталося? Тому що перша декада вересня була холодніша, ніж звичайно, а трохи тепліша за норму була друга декада, і так цей такий дата нестійка. До речі, ще сьогодні день осіннього рівнодення. Тобто момент часу, коли центр диска Сонця в своєму видимому русі перетинає небесний екватор, і тривалість дня і ночі теоретично одинакова. Тобто от сьогоднішнього дня починається астрономічна осінь. А бабине літо, да, це такий період теплої, сухої погоди, сонячний, пов'язаний з виходом теплих повітряних мас з півдня. І в основному воно в нас буває в кінці вересня, на початку жовтня, триває десь від 3-5 до 7 діб, бувало і 10, і зрідка в окремі роки бувало два таких періоди. Ну, в цьому році, я думаю, що таке буде, тим більше, що, ну, по даним багаторічних наших спостережень, у нас взагалі ще теплий жовтень, тобто бабине літо буде. Угу. А от щодо такого сильного вже похолодання? Коли буде там нижче 5? Ну, поки що мова йде, навпаки, стає тепліше. Угу. От я вже сказав, що от до 25-го, до 7-го вересня, там 17-22, і попередньо, у зв'язку з виходом гребля тепла з півдня, така температура продовжиться десь до 5 жовтня. Тобто денні нічні температури 12-15, денні 20-26. І я думаю, що це якраз буде бабине літо. Тобто поки що про похолодання говорити зарано. Угу. Я так розумію, і про заморозки невідомо, коли будуть перші заморозки? Заморозки у нас вже, в перші заморозки у нас були 7-8 вересня по області на висоті 2 см від поверхні ґрунту. Це найнижча температура. І по прогнозу на цю ніч очікуємо, а якщо дивитися багаторічний період спостережень, то на поверхні ґрунту найраніше заморозок був 9 вересня, це було в 1991 році, а в повітрі це 19 вересня 1987 рік. Тобто заморозки вже були перші, і поки що, навпаки, температура підвищується, і про заморозки говорити теж поки що не буде.
Пане Василю, все ж у нас літо закінчилося, вже там майже місяць вересня, першого місяця осені пройшов. Власне, давайте дамо таку загальну характеристику літнього, наполовину осіннього, да, сезону. Да, він і наполовину осінній, і наполовину весняний, тому що у нас літо почалося з переходом середньодобової температури через 15, воно почалося десь 12-20 травня, тобто травень, половина травня у нас було літнім місяцем, але середньомісячна температура травня виявилась на 1,5-2 градуси нижче, ніж звичайно. В червні був підвищений температурний режим, температури повітря сягали до 34 градусів максимальні, і середня температура в червні була на десь на 2 градуси вище норму. Початок липня був спекотним, але в цілому липень був з температурами близькими до середньобагаторічних. Серпень знову ж спекотна погода, але максимальна температура за це літо не перевищила 36 градусів. Тобто, якщо в цілому характеризувати літній сезон, то дещо прохолодний травень, жаркий червень, липень з нестійкою погодою, бо там контрастна така температура, і спекотний серпень. Тобто, от якщо брати календарне літо, то в цілому воно було не дуже жарким в цьому році, але ми вже звикли до більш високих температур, і нам здається, що літо було холодним в цьому році. Угу, справді, є така трошки... Так, да, є таке відчуття, що от холодне літо. Але воно з температурами близьке до середньовагаторічних, просто тривалість цих періодів з надвисокими температурами, більше 30-35, була не великою. Угу. В цьому а році. Щодо опадів сезону, а мало було чи щодо норми? Опадів в червні був недостатня кількість опадів, в липень і серпень, в липні була біля норми, а в серпні двомісячних норми. І якщо брати вересень, то з початку вересня вже випало 40 мм при місячній нормі 43. У нас навіть в другій декаді вересня спостерігались небезпечні метеорологічні явища. В Дніпрі був значний дощ, випало 28 мм за 12 годин. Тобто при місячній нормі 43, за один дощ, за 12 годин випало 28 мм. І на метеостанції Комісарівка, це П'ятихатки, 25 мм теж за 12 годин. Тобто дощу вже дощу достатньо. От, і навпаки, його навіть вже занадто, тому що проводиться посівна, а в деяких місцях фермери не можуть вийти на поля, тому що перезволожений ґрунт. Так що з опадами все добре. Якби вже хто відсіявся до цього часу, то дуже гарна погода. Якраз вчасно. Да, температура росте, опадів достатньо, вологи і хороші види на урожай можуть бути. От щодо опадів, в Карпатах повідомляють про перший сніг, там, здається, до 10 сантиметрів, так? Щось, да, щось таке. Чи це не зарано? Чи кожен рік так, бо нам так просто в Карпатах своя погода, це все-таки високогірна область, ну, гірська область, скажімо так, там своя погода. А в нас перший сніг на Дніпропетровщині зазвичай з'являється він в північних і північно-східних районах, на півночі області, в середньому десь 23-24 листопада, а в південних районах наприкінці листопада. А вже це перший сніг, який може станути і лежати недовго. А утворення першого стійкого снігового покриву десь в кінці другої декади грудня. Це на півночі області і в півдні, в центрі десь наприкінці грудня. Бували роки, коли в нас взагалі не утворювався сніговий покрив, і останні декілька років, декілька десятків років у нас снігу небагато. Тобто не тривалий сніговий покрив, незначний і не тривалий, який може станути за зиму декілька разів. А в Карпатах своя погода, там снігу більше завжди. Зрозуміло. Пане Василь, скажіть, будь ласка, а як в цілому організована система гідрометеорології в нашій області, більш того, регіоні, адже у нас регіональна вона, як багато станцій знаходиться? У нас в області 7 метеорологічних станцій, 2 авіаметеорологічні станції, і вони ведуть цілодобові спостереження за погодними умовами. Кожні 3 години знімаються покази з приладів, складається текст спеціальної телеграми, кодується, передається Український гідрометцентр. При досягненні атмосферними явищами критеріїв там небезпечних стихійних штормова інформація так звана передається миттєво. В кожні 3 години спостереження цілодобові.
Потім визначаються середньодобові, середньодекадні, середньомісячні параметри. Ця інформація є фактичною, фактично про погоду, професійно про погоду в нашій службі. В принципі, такі спостереження організовуються на всіх метеостанціях. Угу. І зараз, навіть в умовах воєнного стану, метеостанції працюють практично в штатному режимі. Я трохи хвилююся за метеостанцію Нікополь, яка працює під обстрілами з початку, практично. Не було ж поки що вгоду. Да, поки що не було. Я відвідав станцію, я спілкувався з колективом. Колектив дружній, згуртований, налаштований на роботу, звичайно, з одержанням всіх норм необхідної безпеки, особистої безпеки. А так, гідрометслужба працює, крім метеорологічних станцій, у нас є пости спостережень, які працюють, на яких спостерігаються за рівнем води в ріках наших, і пости спостережень, і метеостанції в нашій області працюють, можна сказати, в штатному режимі, якщо можна назвати штатним режимом такий стан підвищеної небезпеки в зв'язку з обстрілами. Ви заговорили за рівень води в річках. Розумію, що цю інформацію не готували, але, можливо, є хоч приблизно, чи все в нормі, чи немає якогось? В основному на річках в нормі, зараз літньо-осіння межень, рівні низькі. Єдине, що було, це на Інгульці штучний паводок, який був викликаний зруйнуванням Карачунівської греблі, Карачунівського водосховища, на який прилетіли декілька ракет рашистів, і рівень води піднявся. Ми проводили обстеження території, ми повинні зафіксувати рівень, горизонт високої води. І тоді складається відповідний акт, обстеження відправляється в Український гідрометцентр, відділ гідропрогнозів. Ми зафіксували всі відмітки. Рівень води в Інгульці піднімався десь на 4,80. По даним спостережень нашого поста, біля 5 метрів було підняття рівня води. Тобто при відмітці 288 сантиметрів рівень піднявся на 774. Тобто десь більше 4,80, десь так. Максимальна відмітка була. Тобто близько 5 метрів. Да, близько 5 метрів рівень води в Інгульці в районі нашого поста піднімався. Це зафіксовано даними наших спостережень, даними нівелювання горизонту високої води після того, як уже паводок почав спадати. Ми виїжджали на обстеження, я особисто був з начальником відділу гідрології. Ми обстежували територію, зафіксували відмітки, пронівелювали їх, склали відповідні акти. Да. І в тому числі постраждала садиба нашого спостерігача. Вона якраз знаходиться на вулиці Машинобудівників, яка була затоплена практично вся. Десь 1,5 метра води було в його садибі. Тобто всі працівники цілі, неушкоджені, не постраждали. Да, слава Богу, всі цілі, неушкоджені, просто садиба постраждала. А так всі працюємо на результат, тому що наша інформація потрібна, в тому числі і для оборони теж. Ви також минулих разів, коли ми спілкувалися, розповідали про те, що все ж Дніпропетровщина приймала колег-синоптиків з інших областей, де гаряча дуже ситуація. Скажіть, будь ласка, чи всі вже облаштувалися повністю? Чи хтось поїхав далі, більше в центр України? Хтось поїхав далі, в нас немає з інших областей на даний момент. У мене заступник працює дистанційно зараз. Вони поїхали далі, і так склалась ситуація, життєві ситуації. А так, ми, звичайно, спілкуємося з колегами, допомагаємо, чи можемо, чи порадою, чи ще чимось. Тобто, з цього боку все добре. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, дякую, що в наших гостях сьогодні був керівник регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Говорили про погоду, якою вона буде на цих вихідних, на наступному тижні і в цілому, який був весняно-літньо-осінній сезон, який наразі триває, також це також обговорили. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».